Він був у найгарячіших точках і пройшов саме пекло війни. Йому пощастило вижити, але війна ледь не забрала в нього те, що він любить найбільше – спорт. Я думав, що я 200, половина тіла взагалі паралізувала. У якийсь момент здавалося, що це все. Про змагання можна забути. Поранення м'яких тканин, лівої кінцівки, поранення в бік, роздроблена кістка. Але він тренувався, перемагаючи себе і долаючи біль. Настраюю себе ментально, я готовий, що буде боліти. Павло – воїн славнозвісного підрозділу «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі». Він футбольний хуліган, який став професійним спортсменом. Паштет – справжній боєць, який, незважаючи на травму, готовий всіх здивувати на турнірі «Pitbull Fight». Ми зібралися у знаковому місці, тому що нікому не секрет, що ти причетний до руху футбольних хуліганів. По суті, все почалося з двох драк, потім все переросло в якусь ідеологію. І насправді це дуже цікаво. Сила цього братства, сила цього руху, от вона всіх і відправила на війну. По суті, зараз весь фронт на цьому і тримається, на хлопцях, на ідеологічно заряджених. Я так розумію, що костяк Гонора, він вже складається з футбольних хуліганів, з хлопців, які раніше билися. Так, да, 90% Гонора – це футбольні фанати, з деякими навіть участвував в драках. Весь наш взвод, рівняний Гонор, 30 чоловік – теж футбольні фанати. От, з ними ми і відправились в Гонор в складі 30 людей. Пробійки, які вони зробили, ну, скажімо так, вклад в твоє життя, я думаю, що це додає характер. Розкажи, будь ласка, про це. Це конкретне таке загартування характеру, братська єдність. Сила, це воно загартовує, хочеш чи не хочеш. Розкажи, в яких бійках ти приймав участь? Було дві круті бійки, насправді. З дніпрянами ми билися 20 на 20 проти харків і 10 на 10 проти коней. Дві драки дуже потужні, 9 хвилин. 9 хвилин – це взагалі. Вважається так, що 2-3 хвилини – це ідеально рівні склади, а вже все, що більше по часу – це вже такі, ну, перевірка характеру. Мені сподобалось, як ти відреагував на моє запрошення прийняти участь в проєкті «Pitbull Fight». Ти написав, що «Толян, якщо потрібні будуть люди, то, ну, хоча я ще на реабілітації, але якщо потрібно буде, то я вискочу». Я кажу: «Потрібно, записуй». Такі шанси в житті, як «Pitbull Fight», вискакують нечасто. І коли мені таке пропонують, я завжди за. Я завжди за спортивну двіжуху і завжди стараюся хлопців рухати і сам показувати високу планку. «Pitbull Fight» наразі – це доцільно, цей турнір серед військових? Дуже доцільний. Дуже доцільний. Люди забувають за війну, за те, що треба допомагати спортсменам, допомагати тим самим хуліганам, які рухають і тримають фронт зараз. Кулак, будь ласка. Нормально? Десь надав? Да. Порядок. А тепер кулак зіжує ніде. Нормально. Порядочок. Окей. Розжимаємо. Нормально, звучно? Так, ну-ка, повернуй тебе.
Розкажи, будь ласка, про своє поранення, де це сталося, при яких обставинах і коли. Сталося під Бахмутом. Насправді там кожен день були ситуації, і нас обстрілювали до мого поранення. Раз п'ять я попадав під обстріл і чудом виживав. Той день нас в СПшці за товаришем крили 6 годин плотно артилерії. Ми вже запрашували якусь вогневу підтримку, що-небудь, аби нас звідти хоча б витягнули. В ітозі біля мене прилетів в метрі снаряд. Товариш, який був напроти мене в метрі, загинув. Я чудом вижив. І це чисто фарти, я рахую. Які поранення безпосередньо були? Поранення м'яких тканин, лівої кінцівки, поранення в бік, роздроблена кістка, розрізана губа. Це все дрібниці насправді. Мені дуже підфартило, дуже багато осколків на себе прийняли магазини, які в мене були на РПСі. Шлем, мабуть, і бронік. От. І фарти, я думаю, самі крупні осколки в мене минуло. Після жорсткого прильоту мене відкинуло в бліндаж головою вниз. Я думав, що я 200, половина тіла взагалі паралізувала. Медики, які мали надати мені допомогу, були контужені. Я думав, що я реально стечу за 2 хвилини. От у мене таймер пішов. Я розумів, що в мене є 2 хвилини, щоб вижити. У мене мозги включилися, я почав командувати турнікет накласти вверх, вниз. І медик якось з горем пополам це все зробив. Хоча був контужений, типу, я йому дуже вдячний за це. Після чого мене вже госпіталізували. Ну, це, мабуть, найдовші 1.5 години в моєму житті були. Причому мене поклали після того, як мене винесли з бліндажа, мене поклали на дорогу смерті, по якій піздували страшно міномети. Лежав 3 хвилини. І я не вірив, що мене звідти заберуть живим. Насправді, я вже собі уявляю, як моє м'ясо розлетиться по всій дорозі. Це ж початки будучи не так. Ні, будуть перчатки, блінаж. Mm. Все зручно? Mm. Така собі вота пробув. Зажимаємо кулак. Тримаємо. Кулак. Тебе травма руки, чи не буде на підбулі це тобі заважати? Ну, в першу чергу я настраюю себе ментально. Я готовий, що буде боліти, да, буде незручно. Але я думаю, що якщо є характер, то можна і перетерпіти. Ліпша? Прийшлося. Поняв, пробуємо. Легенько стоїмо, зроби крок назад. Ап. О, да, без замаху, не витягуємо, хоч на вліво. Да, ще. Давай згадаємо перші дні. Як для тебе почалась війна? Для мене почалася війна з того, що я перше думав, куди подіти сім'ю. У мене дитині 1 рік, починається війна, і це для мене єлки-палки, як невчасно. Я вивіз сім'ю зразу в Польщу, а сам примкнув до ДФТГ місцевого. Ну, я не знав, я спортсмен, і я взагалі не знав, куди мені, що мені. Вся компанія моя, по суті, так само примкнула до ДФТГ. Ми чекали русню тут. Але склалося так, що ми через місяць ми всі зібралися, зібрали екіпу, зібрали все, що могли, і поїхали до пацанів. Розуміння, що русня на нас нападе, і що русня – це ворог, у мене вже було з 14-го року. Я розумів, що це неминуче, і нам прийдеться відстоювати своє життя, свою самостійність і свою волю. Чому ти не пішов в 14-му році воювати? В 14-му мені було 19, я тоді вчився в технарі. І спочатку я хотів, був в мене патріотичний порив піти. Ну, багато людей мене відговорили. І... Ну, тоді ще ти був малий. Відносно так, ще до того мати не зовсім здорова, типу, за якою треба доглядати. І це так навалилося, що, блін,
була своя ще війна, не було за що жити особливо. Розкажи, будь ласка, про ваш підрозділ, про гонор, про таких людей можна згадати, як там Маляр, Філя, це взагалі культові люди і хуліганської движухи «Динамо», і Дніпра, і взагалі люди на війні, вони дуже сильні, це взагалі, ну, їх можна назвати героями нашого часу. Да, дуже круті хлопці, насправді. Ми як до них примкнули, ми сорвалися кампанією 30 людей, і ще, по суті, не знали, до кого ми їдемо. Ми їхали на схід, і в нас було декілька варіантів, до кого примкнути. Пацани прийняли нас дуже так по-хуліганськи, класно до себе в компанію, прямо як в сім'ю. Всього, що ми навчилися в них з хорошими інструкторами. Вони нас дуже багато чого навчили, дуже багато чого нам дали, ми за це їм дуже вдячні. Взагалі, у них є досвід, вони всі, ну і Філя Маляр, вони воюють 2014 року. І тобто у них є, ну, такий дуже сильний бекграунд. Взагалі, ну, може, якісь цікаві історії, які там відбувалися. Вони розказували багато про піздячки під Києвом з самого початку. Це було дуже цікаво послухати, насправді, наскільки здорові яйця цих пацанів і наскільки вони все робили так впевнено. Ми для нас це, ми ще були спортсмени, і ми дивились на це так з таким дуже дуже крутим баченням. І для нас це було їбать. Давай перейдемо до операцій, в яких ти приймав участь, які були найскладніші. Спочатку ми не всі попали на бойові операції. Спочатку декілька з нас видернули хлопців на Бахмут. Це ще було на самому початку літа. У нас ще тоді в основної групи було навчання. Коли ви видернули декілька хлопців, склалася така ситуація дуже погана. Вбили першого нашого товариша. Один наш товариш загинув дуже трагічною смертю. Це був Вітаха, і нам дуже було боляче за нього. Це один з самих молодих, самих таких хоробрих і сильних спортсменів, хлопців, от, за яких дуже болить. Як ви пережили цю втрату? Та не сказати, що пережили. Чесно, всі плакали, як діти на построєнні, і ну, тоді для нас, по суті, війна почалася. До того ми ще так, гей-гоу, зараз залетим підарів на хуяри. А після того ми зрозуміли, що це все має великі наслідки. Це наш бус. І всім з дронами, з тепліками, з вінтовками. Дуже крутий момент, мабуть, наш якийсь другий чи третій виїзд на Бахмут. І ми стопнулися на КСП отримати розпорядження. Вибігли з машини, 7 чоловік. Для нас це було насправді новий день народження. І через хвилину, ми тільки забігли в приміщення, через хвилину прилетіло в машину, згоріло все вщент. І я хотів, щоб чувак один остався, просто приглянув за машиною, бо в нас там було техніки на приблизно 30-35 тисяч доларів. Пацани, вітаю вас з днем народження. Коментарі якісь будуть. Який сьогодні? 18 березня. З днем народження. Будемо відмічати? Так, кожен рік. Пацани. Будемо відмічати. 18 березня. 2023 року, блядь. Сьогодні 18 березня, ми всі гарно. У нас сьогодні другий день народження нашого підрозділу «Гонор» третього відділення «Мирона». Могли ми сьогодні в братській могилі всі залишитись в одному бусі. Один прильот, куча техніки і прильот іменно в наш бус, блядь. Згріло куча всього, куча барахла, дронів. Екофлоу, ну, приблизно, блядь, на 15-20 тисяч доларів, блядь. Та на лямі кінь. Але ми живі, і слава Богу. Все буде в Україні. І все розлетілося вщент просто. І ми поїхали на бойові без нічого, без нічників, без дронів, без згоріла снайперка, ПКТ, купа всього просто. Командир не похвалив. Сказав, погану машину поставив. Сім чоловік, ну, новий день народження, прям це 18 березня було. Розкажи, коли, в якому віці ти почав займатися спортом, що це був за спорт? Взагалі почав займатися з 6 років. Це взагалі гімнастика була, але фізичний розвиток був хороший. З 12 я захотів участвувати в бойових видах спорту. І так я пішов на бокс. Боксом прозаймався приблизно до 22 років. Перші три бої взагалі досрочно закінчив. В першому, другому, третьому раунді і понеслися. Прямий.
знизу. Гек, прямий. Два. Гек, пум, гек, пум. Що, з боку. Гек, знизу прямий з боку. Гек, гек, гек. Пум, пум, пум. Окей. Гек, пум. Крок назад. Ап, в сторону. Гек, і, гек. Ап, пум. Два. Пум, пум. Ап, пум, пум. Ап, пум. Гек, пум, пум. Крок назад. Ап, ще. Гек, пум. Хорошо, готовий бути. Коли крокуєш, роби це на носку, тоді ти будеш готовий стартувати корпусом. Крок назад. Гек, пум. Так. По боксу я виступав дуже довго на Україні, на мастерських турнірах, дуже багато на місцевих, але виявилось так, що бокс склався як дорогий вид спорту. Для того, щоб поїхати на змагання, потрібно пройти збори, потрібно дуже багато фінансів вкласти. У мене цих фінансів не було. І зазвичай я виступав на місцевих турнірах, в області, в суміжних областях. А на круті турніри поїхати десь на схід країни було важко. Коли почався ММА? Коли почалася моя, так сказати, хуліганська кар'єра, я пішов до хлопців, які рухались по колу футболу. І коли мене почали переводити, я такий крутий боєць, лежав і не знав, що робити взагалі. Мене це зацепило, і після першої боротьби я взагалі думав, що я здохну. Наскільки мені було погано, і те кардіо, яке було в ударці, воно взагалі нічого не означало в ММА. Перші змагання обласні, двоє змагань. Тренер просто подивився, що я фізично був вже розвинутий, і ударка дуже була хороша. Мене повезли на Кубок України, де я виграв два бої і в третьому ступив по очкам. Тайцю. Тайцю? Да. Не затягнув я його в боротьбу, блін. Тоді ще канати були, блін, і він вішався на всі канати. Ну, і взагалом, скільки в тебе приблизно поєдинків? В любительській кар'єрі не дуже багато. Через деякий час мені запропонували гран-прі. Коли я прийняв участь уже в професійному гран-прі з ММА, через два місяці після гран-прі сказали, що професійним бійцям ММА не можна виступати вже по любителям. Так я і не виконав по любителям і оказався в прокар'єрі ММА вже. І скільки в тебе професійних боїв? Зараз мій рекорд складає 6-1. Причому три поєдинка. Перші я провів в гран-прі в один вечір. І це було, мабуть, саме круте в ММА. Що... Ну, це складно взагалі? Так, три поєдинки за вечір – це дуже складно. Тобто у нас в Pitbullfight також будуть фінал і півфінали проходити в один вечір. Я готовий. Це по, а, по, два, по, один, по, е, по, і, по, е. Хорошо. Не замахуйся. О! Ти йдеш назад, тянеш руки на себе. Тянеш, щоб в'їбати, тобто не на сильну руку. Якщо він побачить, що ти замахуєшся, він тобі вже не б'є. Тому так, велика шлюбку. Оп, і тобі корпусом жопи довернув. Довернув масу в клаву. Еп, о! Еп, о! І, о! І, о! І, о! І, о! О! У тебе ще є досвід боїв на голих кулаках, і ти відправляв нокдаун дуже крутого хлопця скандинавського. Це людина, яка тримає пояс по голим кулакам. Що тобі не вистачило і взагалі як ти аналізуєш цей бій? Не вистачило, мабуть, перше ваги, друге техніки і акцентування на техніці бою. Настрої теж багато вирішив, я думаю. Міг підготуватись краще. За скільки часу ти дізнався про бій? Це взагалі крута історія. Тут я дізнався за два тижні, а суперник, хто мій суперник взагалі знав в день бою вже. В тебе не було взагалі поняття, не було зелено. Тобто такий чисто, да, авантюрка легенька. І по суті, самий сильний чувак, який є в середній вазі, от, блін, з ним і попався перший бій. Ні, ну ти показав крутий бій. Перший раунд взагалі, ти вобнув його раз, потім він взагалі йому відрахували, потім відрахували тобі. Ну, можна було краще. Я спочатку скептично ставився до голих кулаків, але я спробував, мені в принципі сподобалось. Хоча перший бій максимально важкий, з серйозними такими наслідками. У мене був перелом носа, дві січки жорсткі. І взагалі мені сподобався дух боїв, дух цього братства, які хлопці, які підтримували на задньому плані. Це було круто. І наступний бій ти виграєш казаха, причому непоганого. Він мастер спорту з ММА, по-моєму, чи з боксу. Да, хлопець непоганий. Провів він два раунди зі мною і вийшло його на нокдаун відправити два рази і зупинили бій. Два, хо, хо. З боку. Еп, еп. Да. І хо, хо. Да.
Чимало травм взагалі в тебе було в спортивній кар'єрі? Було дуже багато травм, переломи пальців, кулаків, це що саме більше турбувало. І багато чого взагалі получалося десь на вулиці, по дурних ситуаціях. І це дуже погано впливало на мою спортивну кар'єру, я про це жалкую. Ти зрозумів, що бити людей безкоштовно – це не є, да, це не є, да, правильна це річ. Погана ідея. Дякую. Ну, я тобі хочу сказати, що гарно б'єш, але потрібно трішки функціоналу додати. Я знаю, що ти не тільки професійний боєць, але вже і тренер. Як ти поєднуєш тренування для себе і коли ти тренуєш молоде покоління? Розкажи, будь ласка. По суті, поєднувати не виходило. Тут завжди потрібно робити акцент або на себе, або на молодь. І коли я закінчив кар'єру ММА, для себе закінчив в голові, почав займатися греплінгом, от тоді я почав займатися розвитком молоді, розвитком спортивного напрямку. Та й, по суті, прийшлося відійти від цього всього. Не жалкуєш? Ну, зараз ти повертаєшся. Да, зараз я повертаюся, не відпускає. У нас в Рівному є дуже багато крутої молоді, яка виступає на любительських змаганнях, показує дуже хороший результат. У нас є дуже великий ринок бійцівський, і я хочу, щоб вони розвивалися саме в спортивному напрямку і могли в цьому заробляти. Зараз в наш час відвалився великий ринок російський, так, і для нас є велика, дуже велика ніша, яку ми можемо зайняти, ніша бійцівська. Наразі присутній наратив у суспільстві, що ми програємо, люди перестають донатити, вони там, ну, не вірять, люди опускають руки. Розкажи про, ну, вашу мотивацію. І взагалі про твою мотивацію піти на цю війну. Наша мотивація в даний час – хлопці, які загинули. За кожного хочеться відомстити, за кожного болить. І це заставляє, по суті, йти далі. Хоча вже багато часу потрачено на це, багато сили, багато нервів. Але ми більшість готові йти до кінця. Насправді люди в тилу більш зараз втомлені від війни, ніж хлопці, які там. Моя група «Гонор», «Вовки да Вінчі», вони максимально мотивовані і готові мучити підерів кожен день. Від проєкту «Pitbullfight» хочу подарувати тобі цю пташку. Я думаю, вона нам стане у нагоді. Друже, я тобі дуже дякую за круте інтерв'ю, за те, що ви робите для нашої країни. Друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, на вашу думку, яке місце займе Паша на турнірі «Pitbullfight». Натисніть обов'язково дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, тому що буде все дуже цікаво. Дякую.